Добрий вечір, друзі. Телеканал 2+2 вітає вас у Львові, де розпочинається четвертий тур чемпіонату України. І розпочинається він одразу ударно гарячим матчем «Карпати-Шахтар». Традиційно гарячим для вас в ефірі Володимир Звіров. Зараз у Карпат є час на атаку, подача штрафного. Подача була м'яка, і зараз атака приходить позиційно. Прекрасний пас Фреда, Тайсон прострілює! Уже знав, в якій позиції він повинен був знаходитися. Дивимося повтор. Фред шикарну передачу на Тайсона. Чи все-таки від Тайсона? Від Веллінгтона Нема м'яч вийшов. Так, мені здалося, з загального плану. Ой-ой-ой, з загального плану здалося ще від Новотрясова. Але другий шанс дає доля Шахтарю. Удар Ісмаїлі. За те, що дали Ісмаїлі можливість пробити, за те, що... Особливо під час організації атак, але дуже швидко рухається м'яч. Зараз передача прострільна. Удар! Сейв п'ятого! Це фантастика! Який момент втрачає! Прекрасний пас Ксьондзе. Відкривання Мірошниченка. Помилка Шахтаря. Простріл Мірошниченка. Отут п'ятого відзначаємо. І тут п'ятого молодець. Але якщо у цьому епізоді заслуга п'ятого, що він перекрив кут для бланку Лещука, то тут більше захисник. Олександр Кучер, який самовіддано кинувся під ноги 47-му номеру «Карпат». І отак от колективними силами футболісти «Шахтаря», П'ятов і Кучер. Далі прохід правим флангом. Суд, подача, удар, 1-0. Поставив бланку Лещук, досягає свого. Обігралися Ксьон з Мірошниченком. Ксьон набрав швидкість. Оббіг Ісмаїлі, тому що той на ривку. От подивіться за Ісмаїлі. Він уже біг вперед, і йому важко було назад робити ривок, наздоганяти Ксьондза. Ксьондз зараз зіграв на цьому, на протиході Ісмаїлі. Подивився, підняв очі сьомий номер «Карпат». Виконав на ближню стійку, а там Густаво Бланко Лещук. Подача Ігоря Худоб'яка. Удар головою! А це вже можна називати феєрично. Якби арбітер зарахував цей гол. Офсайд. Свій прапорець. Дивимося. Переведення на Ксьондза. Подача низом Ксьондза. М'яч залишається у гравців «Карпат». Подача 2-0. Атака почалася на лівому фланзі. Оце вже переведення Новотрясовим із центра праворуч на Ксьондза. Ксьондз дає Ракицький погано. Жахливо перериває цю передачу. М'яч дістається Худоб'яку. І Худоб'як уже знає, куди віддавати. От дивіться ще раз. Худоб'як. І він знає, туди треба. Можливо, він думав, що там Бланко Лещук, але та яка врешті-решт для футболістів «Карпат» різниця. М'яч дістався Амбросію Чачу, і той забивав вже практично у порожні ворота, оскільки на свою користь. Ярослав Ракицький пробиває штрафний. Стінка. І замість 0-1 маємо 0-2. Нападник. М'яч у Тараса Степаненка. Удар! 2-1! Отак Шахтар починає! Отак Шахтар починає! Як зміниться гра Шахтаря з виходом ось цього нападника? Поки що, власне, ось зараз Едуардо добре зіграв на підіграші. Передача на Коваленка! 2-2! Дивимося, він хитнув Нестерова. Ідеальний удар. Ідеальний удар. От Тайсон віддає передачу на Коваленка від стійки. Як не старався Андрій Нестеров зупинити Віктора Коваленка. Ракицький. Дуже високо Ракицький. Готує удар Ярослав. Після ударів 44-го номера. Не б'є Марлос під скидку. Тайсон удар по воротах в ближній кут. Кожен раз після свого вдалого сейву він біжить дорікати. Передача на Ісмаїлі. Класний пас Ісмаїлі! Ісмаїлі правою ногою міг залетіти. Кидаєш триочкову і чекаєш, опуститься, не опуститься. Так і зараз схожа була ситуація. Але поки що атака Шахтаря. Падіння. Падіння, вже навіть Фонсека розвів руками. Зараз дивимося повтор епізоду з падінням Едуардо. Ну, давайте згадаємо, як Кучер поставив блок
план Колищуку. А оце ще один епізод, який зараз ми маємо змогу побачити уже в повторі після того, як сталося. Це до фолу Едуарда. Степаненко спілкувався з четвертим резервним арбітром, показував рани на своїх ногах від гри футболістів. Карпата! Поки що Шахтар! Вся атака, дивимося. Розібрався Тайсон. Віддав на Марлоса. Марлос пробив. Дальній кут. В своєму фірмовому стилі. І скільки разів він уже так пробивав. І все одно забиває. І все одно відточений до... Ну, часто до ідеалу цей удар. Маємо атаку футболістів Карпат. І удар Ігоря Худобяка. Удар Ігоря Худобяка. Ці останні хвилини за останню атаку на себе. Взяв капітан відповідальність у вирішальний момент. Добре, в принципі, статистику цього поєдинку. Вивчайте цифри.